Уже й нові стовпи стомлюються і падають. Міста перетворюються на суцільну ковзанку, а це тільки початок зими. Екстремальна погода та безвідповідальність комунальників для кожного з нас означають постійну небезпеку. Чи можна навчити комунальників працювати через суд? Та як покарати за недбалість тих, хто справді винен у травмуванні тисяч людей? Інна Томіна все з'ясувала. Підтюпцем, ковзаючи, колінкуючи і навіть відчайдушно – на пузі. Такої ожеледиці в Україні не пам'ятають давно. Скриженіли Київ, Харків, Полтава і Суми. А відео із соцмереж – одночасно і кумедні, і гіркі. Сьогодні тут уже не ковзанка і можна легко піднятися чи спуститися Андріївським схилом у звичайному взутті, без спеціального спорядження. А ще кілька днів тому картинка була геть інша. Місто під крижаним дощем фактично стало непрохідним. На щастя, того вечора все минулося без травм. Дівчинка не здолала Андріївський, але підкорила інтернет і світові ЗМІ. Та не всім так пощастило, як їй. За декілька днів пацієнтами травмпунктів стали тисячі людей. Дуже багато визвів, що навіть нема навіть коли поїсти, якщо чесно. Просто. Що тут, що на Новомостіцькій, на Виноградарі, весь травмпункт весь забитий. І переважний результат цих звернень. Черги в рентгени, черги в гіпсовочні. Травми характерні для ожеледиці – це переломи нижніх та верхніх кінцівок, переломи зі зміщеннями, переломи без зміщень, відкриті переломи. І за всі ці зимові травми можна вимагати компенсацію, бо всі тротуари в містах мають своїх балансоутримувачів – комунальних чи приватних. От їм і треба висувати претензії. Необхідно збирати всі чеки, підтвердження, що людина лікувалася, людина понесла якісь витрати на виклик там, швидкої допомоги. Та це в теорії. А як насправді? І чи не надто слизьким буде судовий шлях? Звичайно, ви можете заявити і моральну шкоду. Як показує досвід українських судів, ну, в середньому стягують близько 10-15 тисяч гривень за в разі, якщо особа там підслизнулася та сламала якусь кінцівку, суди десь от такі суми стягують. Ця пані одна з тих, кому це вдалося. Львів'янка Наталія Кащак відсудила компенсацію за непосипані доріжки. Жінка ще торік у січні впала на територію, яка належить художньому училищу. Перші кроки, вони були фатальними, я зразу полетіла, відразу. Вона переконана, подвійний перелом руки отримала саме через вчасно неприбраний лід. Я розуміла, що це я впала не по своїй вині, однозначно не по своїй вині, тому що я не бігла, я там не скакала, тобто я є вже людина поважна, йшла поволі і настільки сильно впала. Спочатку наміру судитися у пані Наталії не було, та після 4 місяців на лікарняному таки наважилася. Я дала позов на 35 тисяч, тобто 20 тисяч моральної шкоди і 15 тисяч матеріальної. Суддя вирішив задовільнити позов частково, тобто 18 тисяч гривень. Ну, рішенням суду я задоволена. В суді жінка представляла свої інтереси сама, без юриста, але юридично грамотно. До матеріалів долучила довідку з травмпункту, квитанції за лікування, чеки з таксі і навіть довідку про тодішню негоду. Довідка з гідромедцентру. Це я сама до того дійшла, тому що перший раз мені справу повернули на допрацювання. Здебільшого ці справи виграшні, кажуть правники. Але треба мати фото чи відеодокази, а ще краще – очевидців. І не забути докладно все розповісти поліції. Коли людина телефонує на лінію 102, вона повинна проговорити всі моменти, яка шкода була їй спричинена такою подією. Для чого це робиться? Для того, щоб потім отримати в поліції розруківку розмови і підтвердити факт того, що вона дійсно повідомляла про такі-то обставини, які з нею відбулися. Загалом по Україні позовів, пов'язаних із роботою комунальників, мало. Люди бояться судово-юридичної тяганини. Позиваються переважно не пішоходи, а водії. І є за що. Півстоліття мав простояти цілим ось цей новий міст на столичній Шулявці. Так запевняли підрядники. Але зненацька там втомився цілий ряд електроопор. І це в майже безвітряну погоду. Їхав газелькою посередині моста Шулявського, услышав тріск і увидів, на мене падає стовп.
Я остановился, затормозил. Передо мной в метре упал столб. И по крыше начали падать провода. Унаслідок інциденту понівечені 9 автівок. І не факт, що в усіх них такі ситуації включені до автостраховки. Це не дорожня транспортна пригода, однозначно. Поліція це підтвердила. Стоп – це не учасник дорожнього руху. Однозначно. Тобто, я не знаю. Сподіваюсь, я отримую якесь відшкодування, тому що нова машина, як ви бачите. Окрім трьох тих, що рухнули опор, комунальники демонтували ще 6. І під час перевірки виявилося, ліхтарі закріплені ненадійно. І це при тому, що вартість реконструкції мосту перевищила 1 мільярд гривень. Генпідрядник, який давав гарантію на експлуатацію об'єкту, здійснить всі роботи власним коштом. Також дирекція будівництва шляхотранспортних споруд як замовник будівництва звернеться до суду щодо відшкодування підрядником збитків за пошкоджені автомобілі. Та адвокати радять постраждалим власникам машин усе-таки в позовних документах вказувати одразу всі комунальні структури, які пов'язані з мостом. Тому що це може бути який міск світла, це може бути там якісь комунальні підприємства, яка за шляхопровід відповідає. Звичайно, я би ставив би ще всіх членів тої приймальної комісії державної, яка прийняла в такому вигляді цей міст. Зараз ситуацію із мостом вивчатиме комісія. І хоча ця подія екстраординарна, але не поодинока. Старі або погано закріплені електроопори падають доволі часто. Ще одна небезпека – деревопад. Під час дощів чи вітру зім'яті стовбурами машини – звична картина. І в кожному випадку треба шукати крайніх, бо часто за погодніми катаклізмами стоїть звичайне комунальне недбальство, за яке таки варто вимагати компенсацію. Інна Томіна, Христина Гашенко, Василь Мінавщиков, подробиці тижня, телеканал Інтер.